Такого салюту світ ще не бачив. У Мексиці в небо злетів у прямому розумінні ринок фейерверків. Найстрашніше те, що загинули люди. Кількість жертв вже перевалила за 30. Але є ще й зниклі безвісти, їх досі шукають на згарищі ринку. Як припускають, спочатку в одному з павільйонів. Ймовірно, через недбалість вибухнув фейерверк, а далі за ланцюговою реакцією накрило всі 300 торгових точок. Вітаю вас, це Спецкор, і ми починаємо. 10 поранених. На Світлодарській дузі тривають бої. Ворог намагається вибити українських оборонців із нових позицій. Знову санкції. Цього разу до чорного списку США потрапили 7 російських бізнесменів та 20 компаній. Грабунок музею – це трагедія. Ми не будемо на цьому спекулювати і не будемо брати ніяких коштів з наших воронських колег. Повернення скарбів. Україна передала Італії викрадені з європейських музеїв 17 картин на суму 16 мільйонів євро. Жертвою теракту в Берліні може бути українець. Про це повідомив посол України в Німеччині Андрій Мельник. Жодних імен не розголошують, чекають на завершення експертизи ДНК. Раніше українське відомство заявляло, за попередньою інформацією, наших громадян серед загиблих немає. Наталка Фібріх, далі. Правоохоронні органи Німеччини не можуть підтвердити загибель одного українця внаслідок терактів. А зараз проводять аналізи ДНК, однак, як нам сказали в Федеральній прокуратурі Німеччини, там не можуть розкривати деталі слідства. Між іншим, уже встановлені особи загиблих 6 громадян Німеччини та одного громадянина Польщі. Про високу ймовірність загибелі в теракті українського громадянина напередодні повідомив посол України в Німеччині у Твіттері. З доступних джерел ми знаємо, що йдеться про двох людей, родичів, які мешкали в Берліні вже давно. Жінка мала громадянство Німеччини, а чоловік – України. Родина, ймовірно, постраждалих, коментувати це наразі не готова. Із майже 50 постраждалих від теракту, 14 перебувають у критичному стані. Дехто отримав серйозні каліцтва. Поранених сьогодні в берлінській клініці Шаріте Вірхов відвідував президент Німеччини Йоахім Гаук. Я говорив із пацієнтом, який дістав поранень через те, що кинувся на допомогу. Якби він просто стояв збоку, знімався на телефон, то залишився б неушкодженим. Але він бачив, що довкола помирають люди, і намагався допомогти, чим міг, хоч і не мав медичної освіти. Під час цього на нього впали залишки зруйнованого різдвяного намету. Поліція тепер підозрює у вчиненні теракту громадянина Туніса. Нагадаю, затриманого після теракту пакистанця відпустили, бо він виявився непричетним. За сидінням водія поліція знайшла документи тунісця. У Німеччині йому відмовили у статусі біженця через зв'язки із радикальними угруповуваннями. Результати розтину тіла польського далекобійника, якого, вірогідно, викрали з машиною, показали, що під час теракту він ще був живий. Припускають, що він боровся з терористом за кермо, під час чого нападник кілька разів вдарив його ножем, а після наїзду на людей застрелив. Нагадаю, що відповідальність за теракт взяла на себе Ісламська держава. Берлінці просять бути обережними, адже на свободі людина, яка вже має на совісті 12 життів, і втрачати нічого. Пісенно протистояти страху і терору сьогодні на цьому місці вирішив об'єднаний хор берлінців і біженців. Справа ще не розслідувана, однак тема міграційної політики вже здіймає високі хвилі в німецькому суспільстві і політиці. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен, Спецкор 2+2. Відповідальність за вбивство російського посла в Анкарі взяло на себе сирійське угруповання «Армія завоювання». Про це з посиланням на ватажків повідомив іракський телеканал. Частину бойовиків цього угруповання вважають пов'язаними з Аль-Каїдою. Тим часом у соціальних мережах знайшли фотографії 22-річного вбивці та його заарештованої сестри. Вона у партійній футболці Ердогана, він на корпоративі президентської партії. Російського посла Андрія Карлова застрелили 2 дні тому на відкритті фотовиставки. Його поховають завтра у Москві. Через церемонію прощання президент Росії Путін переніс свою щорічну прес-конференцію. Двоє українських військових загинули та 4 дістали поранення цієї доби в зоні АТО. Також у штабі АТО підтвердили, що в запеклих боях на Світлодарській дузі один український воїн
потрапив у полон. Раніше він вважався зниклим безвісти. Найбільше обстрілів зафіксовано в секторі Маріуполь. Їх інтенсивність удвічі зменшилась порівняно із минулою добою. Проте під мінометний та гранатометний вогонь потрапили майже всі форпости української армії на Приазові. В Лебединське накрили ствольною артилерією. На Луганщині епіцентром бойових дій стала Попасна та її околиці. Тут надвечір бойовики поливали позиції нашої армії із заборонених мінометів 120-го калібру. В секторі Донецьк під вогонь мінометів потрапила Авдіївська промзона, але найгарячішою точкою на сході залишається Світлодарська дуга, де вже четверту добу тривають запеклі бої. У штабі АТО повідомляють, що бойовики вкотре намагалися взяти штурмом позиції, звідки їх вибили українські солдати, але діставши відсіч, проросійські найманці почали артобстріл. Четверту добу не припиняються бої на Світлодарській дузі. Бойовики задіяли бронетехніку та важку артилерію. В окупованому Логвиному накопичується жива сила ворога. Бої майже не припиняються. Бойовики намагаються вибити наших солдатів із займаних позицій, однак їм це не вдається. ЗСУ успішно відбиває атаки. Щоправда, є і поранені, і загиблі наші воїни. Зараз сюжет з передової готується до ефіру. Ми покажемо його пізніше. 12 поранених бійців із Світлодарської дуги доправили до Вінницького військового шпиталю. Двоє військових у реанімації поранених доставили санавіацію з передової. У більшості вогнестрільні поранення рук, ніг, грудної клітки та живота. Необхідні операції їм вже провели, загрози життю бійців немає. Хлопців чекає довготривалий реабілітаційний шлях, кажуть медики. До того ж, з ними працюють психологи. Це перша евакуація безпосередньо з передової, минуючи передові госпітальні бази. Вогнепальні осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, багато контузій. Не один місяць лікування та реабілітація. Тут роздроблена кістка на правій руці, відсутня фаланга на лівій. Ну от ваше було завдання, що зробити? Взяти висоту, ми її взяли. Ми взяли ті позиції, які ми повинні були зайняти. Втрати у нас мінімальні. Люблять, не забувають і чекають на Різдво удома. У Львові рідні полонених бійці організували соціальну акцію «Назвемо поіменно усіх, хто у неволі». З портретами бранців родичі звернулись до світової спільноти з проханням допомогти повернути їхніх рідних з ворожого полону. Ці жінки та діти приїхали з різних регіонів України, аби вкотре нагадати всьому світові. Їхні сини, чоловіки і батьки у ворожому полоні. Це мій син Олійник Олександр. Він знаходиться вже в полоні майже 2 роки. Боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади потрапив до рук бойовиків торік, 9 лютого, під Логвиново. Зараз Олександр Олійник у Макіївській колонії посиленого режиму. За 2 роки мама дочекалась від сина лише 2 листи. 3-го цими днями передав співкамерник Олександра, щойно звільнений кіборг Тарас Колодій. Зараз вам почитаю. Якщо не поміняю, значить під новорічну акцію не попав. То я так хотіла би просити всіх, щоб дійсно та новорічна акція відбулася, зрозуміти, щоб їх поміняли. Підтримати родичів бранців прийшли волонтери, бійці та музиканти, учасники проекту «Пісні війни». Вони зацитували вірш полоненим побратимам. Щоб не було розлук в коханих більше, і щоб скінчилась ця війна проклята. Автор цих рядків сам пережив піврічну неволю. Станіслав Паплінський каже, такі акції підтримки для полонених дуже важливі. Лише надія на те, що нас чекають, що ми потрібні. Тому що насправді там в полоні мало того, що ти сидиш закритий, обмежений від усього. І тобі ще постійно намагаються розказати, що вас кинули, вас забули. Ви нікому не потрібні. До акції у підтримку полонених також долучились рідні безвісти зниклих військових. Оця жінка шукає одразу 2 синів. Возвращалися айдаровці з задання. Попали в бой, засаду. 80-та бригада, от ці, йшли на виручку. 5 сентября 2014 року ми не знаємо, де наші синов'я. За офіційними даними, у полоні бойовиків залишається 109 українських військових. Під час акції організатори зачитали їхні імена. Бачинський Володимир, Басараб Андрій, Богачук Юрій. Ми всі хочемо бачити своїх хлопців вдома, своїми родинами. Ось, і ми почули, що вони мають змогу дивитися один плюс один. І тому ми надіємось дуже передати їм привіт. Побажати їм сил
миру. З Різдвом Христовим! Любимо, чекаємо! Ваш вдома! Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор 2+2. Розплата за Крим. Сполучені Штати запроваджують нові санкції проти Росії. Цього разу до чорного списку Міністерства фінансів США увійшли 7 фізичних осіб та більше 20 організацій. Зокрема, санкції запроваджені проти низки управлінців Банку Росії та пов'язаних із ним установ, а також проти бізнесмена Євгена Пригожина, який має зв'язки із російським міністерством оборони. Серед організацій, із якими американським громадянам заборонено мати справу, і компанії, що мали б зводити Керченський міст, також Кримська залізниця та кримські порти, якими керує окупаційна влада. Мертвим знайдено Геннадія Юр'єва. Заступник очільника «Нафтогазу» часів Януковича нібито поцілив у себе, коли поряд із своїм будинком побачив працівників військової прокуратури. Біля тіла знайшли мисливський карабін. Юр'єв проходить у справі щодо розкрадання коштів при закупівлі самопіднімальних бурових установок. Відомо, що він діяв разом із братами Кацубами, теж колишніми керівниками «Нафтогазу», яких звинувачують у розкраданні 17 мільярдів гривень із бюджету країни. Правоохоронці повідомляють, що Юр'єв був у розшуку і переховувався у своєму будинку на Вінниччині в Тиврівському районі. Прокурори прибули, аби затримати Юр'єва, але коли зайшли до оселі, побачили труп із вогнестрільним пораненням у голову. Із затриманням Юр'єва правоохоронці паралельно проводили ще 3 спецоперації щодо його поплічників. Перевірена інформація, що він намагався зафіксувати свою смерть ще в 2014 році. Ми встановили його місце знаходження в Вінницькій області. І в момент вскриття цього будинку сам власник, свідок, колишній заступник «Нафтогазу України» пан Юр'єв застрелився. Ми ще тільки вскривали приміщення, коли почули постріл. В Україні вже давно бюджети ухвалюють в останні дні перед Новим роком і вночі. Лишень у день депутати отримали проект бюджету, увага, з внесеними поправками, яких понад 1000. Звичайно, прочитали його до кінця, певно, що одиниці, а от проголосувати змогло дещо більше. Про важку бюджетну ніч Ольга Кошеленко. Традиції українського парламентаризму непорушні. Ялинка, безсонна ніч, бюджет. Уже давно перевалило за північ, а до головного фінансового документа ще й не бралися, бо шлях до нього пролягає через низку пов'язаних із бюджетом законопроєктів. З одним із них, із красномовною назвою «Про покращення інвестиційного клімату», депутати зауважили підміну. Замість ухваленого у першому читанні урядового проєкту документа, їм подали комітетський, а в ньому – чорні податкові діри для обраних. Норми, які створюють особливий інвестиційний клімат для обраних структур, звільняючи їх продаж товарів від сплати податку на додану вартість. В цих умовах насмішкою виглядає норма, назва закону, де в дужках сказано «покращення інвестиційного клімату». Треба назву міняти «покращення інвестиційного клімату для обраних». Ані колективний виступ з трибуни, ані скандування «корупція та ганьба» не допомогли. Суперечливі статті ставлять на голосування, більшість їх підтримує. У напівсонній залі помітне пожвавлення. Народнофронтівець Андрій Іванчук нагримав на колегу, який проспав голосування. 51 поправка. Всі пропозиції, які враховані комітетом, підтримані урядом. Жодної пропозиції, яка б не підтримувалась, не враховувалась. Це саме головне. Коли всі бюджетні проголосовані, на порядку денному раптом виникає закон про Вищу раду правосуддя і понад 1000 правок до нього. Спікер пропонує відійти від процедури і проголосувати усе так, як запропонував комітет. Бо інакше ця ніч не закінчиться ніколи. Після того, як ви порушуєте регламент, забудьте слово «Майдан». Ви гірше, ніж Рибак був. Ви гірше, ніж 16 січня. Забудьте про це. Це перше. Тепер друге. Та свистіть. Мені Янукович свистів, і ви свистіть. І ви свистіть. Ближче до 4 ранку депутатам нарешті роздають надрукований проєкт бюджету. І їх спіткає нове розчарування. Замість повного тексту – коротка витримка на кілька десят аркушів. Не дивлячись на те, що там є багато доброго, на превеликий жаль, ми сьогодні отримали бюджет, за який важко проголосувати. Тільки тому, що я не знаю, чи в цьому бюджеті є людина. Бо я сьогодні його не отримав. Отакий бюджет
за всю історію України, це є вирок уряду, який його так підготував. Коли ми бачимо от такий бюджет країни, коли ми не маємо можливості ознайомитися з суцільним текстом. Обурення депутатів викликає ще більше обурення прем'єр-міністра. Бо ці висновки, які передбачені бюджетним кодексом, регламентом, і є частиною, яка і є змінами до бюджету, який ми готували. Соромно цього не знати. Читайте регламент, учіть матеріальну частину. Я завжди сказав, що ви професійні бездарі. Я це підтверджую. Блок Петра Порошенка, Народний фронт, радикали, групи «Відродження» і «Воля народу» та кілька голосів від «Самопомочі» позафракційних. За 5 хвилин до 5 ранку бюджет ухвалюють. Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабні дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Слава Україні і всього нам найкращого, успіхів! Ура! Шановні колеги, я хочу подякувати за цю ніч, яку ми провели спільно. І ми взяли відповідальність і за фронт, і за наших побратимів. У світлі новорічної ілюмінації депутати залишають будівлю парламенту. З нагоди бюджетної всенощної вони скасували пленарне засідання у середу. Попереду ще 2 робочих дні цього року. Ольга Кошленко, Олександр Шилко, Ілля Шинкаренко, Ігор Сіре, Сергій Кисельов. Спецкор 2+2. Отже, основні показники фінансового кошторису на наступний рік такі. Зібрати до державної скарбниці заплановано 721 мільярд гривень. Витрати складуть 790 мільярдів. Гранично допустимий дефіцит має бути не більше 77 мільярдів гривень, це 3% ВВП. Зростання економіки має трохи прискоритись. Збільшення валового внутрішнього продукту прогнозують на рівні 3-4%. Він має сягнути понад 2,5 трильйони гривень. Курс долара закладений на рівні 27 гривень і 20 копійок. Інфляція не більше 8%. Мінімальна зарплата 3200, тобто вдвічі більше за нинішню. На оборону у наступному році держава планує витратити 5% ВВП. Підвищили мінімальну зарплату до 3200 гривень. Підвищимо слідом і ціни. Кабінет міністрів у проєкті Держбюджету 2017 заклав зростання акцизів на паливо, алкоголь та сигарети. Такий собі подарунок за рахунок нас із вами. І якщо ви не курите і не вживаєте алкоголю, то не поспішайте зловтішатися. Вас це також обов'язково торкнеться. Неважливо, їздите ви своїм транспортом чи громадським, а тепер наочно і з приголомшливими цифрами. Так, акциз на пиво, кріплені та ігристі вина і вермути підскочить на 12%, а міцніші лікеро-горілчані вироби на всі 20%. Курцям взагалі час кидати погану звичку. Ціни на сигарети підскочать аж на 40%. Погані новини і для тих, хто заправляє своїх залізних коней. Так, акциз на бензин підніметься на 42 євро за тонну літру. На важкі дистилятори майже на 45. Якщо на дизель заклали не таке болюче здорожчання усього на 14 євро, то ціна на скраплений газ, вочевидь, вразить багатьох. Адже наші можновладці підвищили ставки на нього майже на 68%. Загиблі, зниклі безвісти і поранені. У Мексиці здійнявся у повітря ринок феєрверків. Тисячі тонн вибухівки детонували мало не цілий день. Тож 29 загиблих, 7 десятків поранених і десятки зниклих. За першим вибухом сталася ланцюгова реакція. На місці згоріло 300 крамниць. Яна Слісарчук, далі. Здалеку виглядає, наче комп'ютерна графіка, кадр з бойовика. Це знімає Хосе Луїс Толентіно з вікна свого авто. Паніка, галас, люди розбігаються навкруги, машини намагаються виїхати, створюючи тисняву. Важко повірити, що це відбувається насправді. На ринку піротехніки одночасно злітає в повітря все.
Спершу в магазині на розі щось вибухнуло, а тоді почалося. Один за одним вони вибухали. У цей час на ринку Сан-Пабліто більше 2000 людей. До Різдва мексиканці обожнюють фейерверки. Загинуло принаймні 29-ро. Більше 70 дістали поранень і ще понад 100 зникли безвісти. Їх шукають на згарищі військові, пожежники, медики. Українців, повідомляє Міністерство закордонних справ, серед постраждалих немає. Вогонь було надзвичайно важко приборкати. Вигорів майже весь ринок. Поранених розвезли по найближчих шпиталях. Втрати дуже великі. Зараз їх намагаються підрахувати. Надвечір за місцевим часом родичі в лікарнях досі не можуть утямити, де їхні близькі. Чи живі вони взагалі? Вони скуплялися в тому самому місці, де трапився перший вибух. Моя невістка з племінником. Племінник зараз тут, у тяжкому стані, а де невістка, досі невідомо. Вони мають нам сказати, де наші рідні. Я досі не розумію, де моя племінниця, що з нею взагалі. 13 дітей із жахливими опіками вже відправили на лікування до Сполучених Штатів. Винуватців мексиканська влада обіцяє знайти і покарати. Швидш за все, причиною трагедії була звичайна недбалість. Інциденти з раптовими вибухами піротехніки в Мексиці – не рідкість, але таких масштабних ще не було. Яна Сесарчук, Спецкор, 2+2. І повертаємось до бою у зоні АТО. Вже готовий матеріал про ситуацію на Світлодарській дузі. Михайло щойно повернувся від бійців у новозайнятих окопах Світлодарської дуги. Буває раз 5, 6, 7, може й більше. Прорватись туди, у пекло, до вояків, дорогою життя, аби привезти продовольство, нині це подвиг. Тільки на броніроване, туди на звичайне не можна. Хлопцам привезли гарячу їду, боєприпаси, а ситий і вооружений солдат, він не побідів. Командир підрозділу за 3 доби втратив 3 своїх солдат. І все це за територію, яка взагалі-то від початку, а потім і навіть за мінськими домовленостями, має бути підконтрольна українській армії. Согласно мінських договоренностей, і навіть Дебальцево наша територія. От, уже не говоря про Логвинова. Тобто, по великому рахунку, ми просунулися фактично... Просто пройшли по своїй території. Туди щільно наносять артилерійські удари. Контактні бої тривають на відстані 70 метрів. Тут, недалеко від передової, добре чути, як там за селищем Луганське йдуть бої. Наші військові кажуть, бойовики хочуть знову відбити ті позиції, на яких закріпилася українська армія. Знову швидка і знову поранені. І з боку території, за яку ведеться боротьба, вилітає знайомий бронівик. Прямо із нещодавно зайнятих окопів Михайло привозить групи бійців. От тільки що ми виходили, ранених не було. Сюди доїхали, до Луганська, 10 хвилин пройшло, вже приїжджали скорі, 3 ранених. Народний герой Анатолій Адамовський. Він воював ще за Дебальцеве. Те саме, з якого нині обстрілюють його і товаришів. Каже, більшість поранених саме від осколків артилерійських снарядів. Іде бой, бой постійний, вялотекущий переходять в активну фазу, арта працює без остановки. Просто наша теж. Ну, к сожалению, не на подавлению їхні арти. Пояснює, уся війна йде на зовсім маленькій ділянці фронту. Кілометри 1,5 на 1,5. Саме туди просунулась українська армія. Втім, занадто високою ціною. Смисл, необхідність були, однозначно. Забирати треба. Все продумати, красиво і акуратно. Що значить продумати повністю операцію. Організації ніякої. Да? Організації нет. Просто... Да, я как солдат говорю, это было не организовано, не продумано. Дело в том, что слишком большие потери для такой операции. Бої останніх днів, кажуть, це постійні спроби ворога повернутись у власні окопи. Ну, стоять теж до останнього. Вони простояли на цих позиціях 2 роки. Їх так добре викопали, що ми не хочемо їх віддавати. Ситуація, кажуть, важка та територію тримають. Треба тримати. Позиція у нас не дуже вигідна. Но на вариантов нет. Что и ценой дались эти позиции? Ну, зависит от нас, мы все сделаем. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиро, Микола Головко. Спецкор 2+2. Під Одесою здригалася земля, у повітря злітали кілограми вибухівки та метал від розтрощених автівок. Це вибухотехніки з усієї України вчилися знешкоджувати небезпечні предмети. На базі університету внутрішніх справ відкрили навчальний центр, де готуватимуть фахівців-саперів для всієї країни.
Раз у раз тут здригається земля. На полігоні місцевого університету внутрішніх справ з різних боків лунають вибухи. 30 фахівців вибухотехнічної служби вдосконалюють свої навички. Ось зараз ми слышимо це огнєвий спосіб підриву. Три слушателі одновременно производили підриви. Інструктори пояснюють, як підривом знешкодити невідомий предмет. Починають з компонентів вибухового пристрою. Зараз будуть зготовлювати зажигательні трубки для підривних робіт з огнєвим способом. Відміряємо відрізок огнепроводного шнура 60 см з цілею определення скорості його горіння. Значить, далі производиться поджигання огнепроводного шнура. Найчастіше терористи закладають вибухівку в людних місцях. Там її найскладніше і знешкодити. Найчастіше використовують гідродинамічну гармату або ось таке устаткування для заряду малої потужності спрямованої дії. Вполне справляє свої задачі цей метод. Лише у 2014-15 роках в Одесі пролунало майже 30 вибухів. Їх класифікували як теракти. Тоді й заговорили про гострий дефіцит фахівців, які б могли оперативно знешкодити бомбу. А головне – зробити це без жертв і руйнувань. Плануємо звернутися до Міністерства внутрішніх справ, щоб на цій території, де ми зараз знаходимося, розбудувати спільний полігон, де ми навчали спеціалістів з усієї держави. Повертаючись до ситуації в Україні, взривотехніки нам потрібні в більшій кількості, ніж було до цього. Сьогодні тут провели 90 підривів у різний спосіб. За наступні півроку в Одесі пройдуть підготовку усі вибухотехніки України. А це понад 200 фахівців. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор 2+2. У Сумах маршрутка на смерть переїхала людину. Це сталося вранці, коли водій висаджував пасажирів у невстановленому для зупинки місці. Відомо, що загиблий 68-річний чоловік був пасажиром цієї маршрутки. Коли він виходив з неї, ймовірно, послизнувся та потрапив під колеса. Свідками моторошної ДТП стали 10 пасажирів, що їхали в маршрутці. Водій нині дає пояснення поліції. Каже, того пасажира добре запам'ятав, бо він виходив останнім. Він щось тоді показався, тобто такий, або больний, або уставший. Ну, вийшов, двері закрились, значить, став їхати. Чую, жінки кричать, що мужик під машину летить. Смерть була миттєвою. Голова чоловіка потрапила під заднє колесо. Зять загиблого розповідає, у чоловіка були хворі ноги. Йому було важко ходити. Але родич не виключає, що причиною трагедії могла бути неуважність самого загиблого. Бувало таке, що пару разів я його додому затягував під руки, він жалувався, що у нього там щось з ногою. Він, скоріше всього, був випивши, я знаю, останнє час він пив сильно. Потрапив під колеса. Яким чином він це зробив, встановить слідство. Чи підскользнувся, чи його хтось толкнув. Нині узбіччя сумських доріг вкриті снігом та кригою. І для того, щоб дістатися до маршрутки, пасажири змушені пробивати власноруч ось такі східці. Якщо зупиняється транспорт, нереально взагалі вийти з транспорту, тому що нікуди поставити ногу. Ну, це ж не перший раз в нашому місті. Утім, винуватити комунальників у поліції не поспішають. Адже водій зупинився у недозволеному місці, а не на зупинці. До того ж, майже всі місця висадки пасажирів у місті розчищені. В даному місці немає зупинки громадського транспорту. Передбачено, немає. Відсутні знаки, будь-які знаки, будь-яка розмітка щодо зупинки громадського транспорту. Що стало причиною трагедії та чи міг водій уникнути фатального наїзду, це нині з'ясовує поліція. Правоохоронці взяли пояснення і в кермувальника, і в пасажирів маршрутки. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, спецкор, 2+2. 17 картин, викрадених з музею італійської Ворони, сьогодні за участю президента України Петра Порошенка передали власникам. По викраденні полотна італійських майстрів, знайдені українськими правоохоронцями, до Києва прилетів спецрейс з делегацією на чолі з тамтешнім міністром культури. Картини викрали ще 2015 року на замовлення, як повідомлялося раніше, колекціонера із Чечні. Викрадення організували двоє братів, один з яких працював охоронцем у музеї. Злочинці зімітували напад на охорону. Генпрокуратура України вже заявила, що одного із зловмисників видасть італійським слідчим. Загальна вартість знайдених робіт Рубенса, Тінторетто, Пінзанело, Каротто і Мантенії перевищує 16 мільйонів євро.
Представники італійського посольства декілька разів за цей період приїжджали, просили нас показати їм, чи все на місці, чи все правильно зберігається, і кожного разу були вповні задоволені. Грабунок музею – це трагедія. Ми не будемо на цьому спекулювати і не будемо брати ніяких коштів з наших воронських колег. 4 секунди до перемоги, але в результаті поразка. Саме це сталося в баскетбольному матчі Литва-Росія на чемпіонаті Європи серед юнаків до 18 років. Відео тріумфу прибалтійської команди за лічені години встигли подивитися сотні тисяч людей. Йшли останні секунди чвертьфінального матчу. Литва програвала 2 очки за 3 секунди до фінального свистка. Один з найкращих молодих розігрувачів Європи Арнас Величко зважився на 3-очковий кидок, і трибуни шаленіють від захвату. Таким чином Литва іде далі, а росіяни пакують валізи додому. Тільки позитивних новин. Бережіть себе і до зустрічі в прямому ефірі. Щасти!